вже, друзі, суд оголосив рішення. І які в мене враження від того, що зараз сталося? Ну, перше, до чого я не звик. Перше. Я був учасником приблизно 5 судів в Сполучених Штатах Америки. Це не рахуючи, ну, наприклад, коли отримуєш громадянство американське, то це рішення, до речі, федерального судді. Він приймає це рішення, і ти присутній при ньому. Я таке навіть не рахую. Я кажу про справжні судові процеси. Кримінальних в мене не було, в мене були адміністративні. 2 чи 3 з них я навіть не звертався до юриста, я сам собі був адвокат, і 2 чи 3 з них я виграв. Перше, до чого я не звик, це до того, що суддя каже, що в 12.05 буде оголошено рішення, і цього не відбувається. І всі сидять, і чекають, і півгодини. Тобто, суддя, який щось каже і це не виконує, ну, для мене це якась надзвичайна подія. Я до такого в Сполучених Штатах не звик. Це перше. Можна сказати по-іншому, можна сказати, що, будь ласка, очікуйте приблизно з 12.05 рішення, оголошення рішення. Тоді зрозуміло, що треба якби там їм звести докупи всі дрібнички. Що ще, на що я звернув увагу, що мене вражає, і ви повинні зрозуміти, що з судами українськими я фактично ніколи не мав справу. Навіть коли мене тримали в в'язниці, мене тримали в в'язниці без суда. Що мене вразило, це скільки часу зайняло для того, щоб зачитати рішення. Тобто, як я бачу, процедура в тому, що суддів змушують, і це вважається нормальним, проводити якийсь там цілий лікбез по законам, який стосується якби даної справи. Вони тупо вимушені вводити це і зачитувати всьому залу, і ці люди там стоять годину і слухають рішення суду годину. Ну, може, я перебільшу, але я хочу, щоб ви зрозуміли мої враження, бо я, ну, після цих американських судів, це перший раз за 20 чимось років, що я побачив дію, якби від початку до кінця українського суду. Годину вони стоять і зачитують положення законів і процедури, і як воно повинно бути, яка це стаття, і що там написано в цих кодексах. Американські судді на це не витрачає стільки часу. Ви що, ми тоді в судах повинні там сидіти? Я не знаю, там ці суди ніколи не тоді не відбудуться в Америці. Американські судді називають номера статей, якщо вони потрібні, роблять референції на кодекс, дуже короткі, і кажуть по суті, а не годину розказують закони, а потім вже кажуть про рішення суду. Це треба скасувати, якщо робити суддівську реформу. Це я, розумієте, багато чого не знаю, як то кажуть. Це треба скасовувати, це знущання над людьми, це знущання над суддями. Я так розумію, що це з радянських часів, ще ніхто навіть не думав над тим, щоб це поміняти. Далі. Ну, деяку агресію на адресу цієї людини я вважаю, що треба протримати, тому що будь-яка агресія або будь-які погрози зараз якби працюють на його користь. Так, він має право подавати в суд, бути позивачем. Він був офіційним спостерігачем, так? І він признався наприкінці, що він взагалі там ніде не був, це він все по інтернету побачив, оце вдома сидів. Диванний такий у нас спостерігач, диванний, з дивану, вдома, біля комп'ютера свого, він побачив купу порушень і вирішив подати позов. Що мене дивує в цій людині? Пан Хілько, якщо ти почуєш мої слова, я до тебе називаю на ти, на ви я називати тебе не буду. Вибач,
у нас в Америці всі на ти. Що мене дивує? Я дуже добре зрозумів, що одним з різновидів підкупів виборця може бути надання послуги цьому виборцю, наприклад, у вигляді безкоштовних білетів на те, щоб з'явитися на якусь подію, таку, наприклад, як дебати. Я не буду загострювати увагу на тому, що ніхто там не здогадався, з цих журналістів, на жаль, там вони мучилися з камерами, з мікрофонами, і що робити, і як робити. Таке діло. Ніхто з них не здогадався спитати, а що, якщо б ті ж саме дебати проходили в студії, кількість людей, котрих обмежено до 60 людей. Яким чином тоді ви пояснювали право кожного виборця там бути присутнім, наприклад, правильно? Ну, люди йому намагалися пояснити, що ви хочете, щоб на стадіоні люди одне у одного на голові сиділи, чи що? Тому це пояснює, чому ці квітки були обмежені. У мене друге запитання. Якщо пан Хілько такий правдолюб, якщо пан Хілько у нас, як він себе позиціонує, за справедливість, чому пан Хілько не подав позов, щоб з ним знімався з кандидатів в президенті пан Порошенко, штаб котрого надав, до речі, справжню послугу? Всі ці автобуси, які там стояли в ряд, привезли прихильників Порошенка. Це, до речі, якщо ми будемо розмовляти про закон, і якщо ми будемо настільки уважно за ним доглядати, як це робить пан Хілько, то це є надання послуги, яке може бути розцінюватися як підкуп електорату. Чому пан Хілько на цю явну послугу, згідно тих статей, я йду чітко по тим статтям, по тим рядкам, які він вичитав, сидячи в інтернеті. Там конкретно сказано, надання послуг, у тому числі і безкоштовно. Надання автотранспорту за рахунок свого предвиборчого, наприклад, штабу, з метою зібрати більше людей спочатку на Майдані, потім на стадіоні, є самим справжнім наданням послуги і є не просто за словами пана Хілько, а навіть за законами, які там прописані, одним з виглядів підкупу електорат. Чомусь пан Хілько, якби ганяючись за комаром, слона якимсь чином не побачив. Хоча це була прекрасна можливість йому продемонструвати, як він стоїть за правду, за справедливість і за дотримання українських законів та українського законодавства. Про що це каже мені як американцям? Мені це каже про те, що є підозра, що пан Хілько має упереджене ставлення до пана Зеленського. Бо якщо б ця людина боролася би не за те, щоб втопити конкретного кандидата, що заборонено в день тиші і є порушенням українського законодавства, а якби він боровся, як він каже, за справедливість та дотримання українських законів, він був би зобов'язаний, я вважаю, подати паралельну скаргу, паралельний позов на штаб Порошенка і конкретно на Петра Олексійовича Порошенка за те, що вони використовували в своїх інтеракціях з своїми прихильниками, використовували послугу, саму справжню послугу, яка заборонена законом, якою є транспортировка, безкоштовна транспортировка людей на місце події. Ну, тому, що я можу сказати? Я можу сказати те, що я написав в пості. Порохосос відсмоктав. І все. І на цьому все закінчилось. Такий, на жаль, прірваний польот для нього. Також те, що це не є пошуком правди, а насправді є саме справжньою спробою зробити диверсійну акцію, є те, що зрозумівши, що час сплинув і
часу більше немає на те, щоб зупинити те, що зупинити неможливо, а це те, що я сказав, станеться завтра. Завтра, а вже у вас вже сьогодні, у мене ще субота, у вас вже неділя, і я вас поздоровляю з тим, що цей день ознаменує нову епоху історії України. Сьогодні в Україні буде новий президент, я в цьому впевнений. І він зрозумів, що час сплинув і більше нічого зробити не можна. Ви можете побачити, як одразу в нього пропав інтерес доводити свою правду, рубати її до кінця. Він почав розказувати про якісь діалоги, про якісь там ще щось. Ну, просто дивися на це все. Такі от справи. Таке в мене враження. Вони можуть бути помилковими, вони можуть суб'єктивними. Да, зараз я пішов ці дрібні буквочки, да, щоб мене ніхто натягнув сюди. Ні, ну я до речі, не проти. Давайте позмагаємося. О. Так що, друзі, будь ласка, перестаньте переживати. Якщо вас щось турбує, ви можете звертатися до мене, і я вам наперед скажу, що станеться. Я вам сказав, яке буде рішення суду? Сказав. Я вам кажу, хто буде завтра президентом? Кажу. Я казав, хто буде президентом Америки за рік до його вибрання? Я сказав. Так що також за дрібну плату я можу пророчити, коли народиться дитина, рекомендувати найкращу дату для весілля, розказувати вам, як складаються там зірки, чи правильно, чи неправильно. Для, якщо ви розпочинаєте якийсь бізнес, будь ласка, звертайтеся. Роблю такі за невеличку плату, платні послуги. Добре? Все. Давайте на цій позитивній ноті, будь ласка, ідіть, відпочивайте. Перестаньте, ну, цей мандраж повинен пройти. Розумієте? Будьте спокійними. Все буде, як воно повинно бути. Добре? До побачення, і завтра ми будемо включатися, обговорюючи день виборів, що сталося, і які подальші кроки повинні бути у нової команди. Добраніч, відпочивайте, вам завтра йти голосувати, відпочивайте.